Прокурор Дніпра у своє професійне свято затримав грабіжника. Прямо під стінами відомства 18-річний хлопець вирвав сумочку у жінки і почав тікати. У цей час прокурор тільки-но вийшов після наради. Почувши крики, погнався за злочинцем та наздогнав його у маршрутці. Свій вчинок чоловік називає скоріше громадянським обов'язком, аніж чимось екстраординарним. Зловмисник за пограбування може відсидіти за ґратами 6 років. Просто я шел на нервах, увидел женщину с сумкой, вырвал просто. Я побежал, женщина начала орать, и за мной побежали следователи прокуратуры. Пробегши метров 200, нас догнав и попросив пройти вже до приміщення головного офісу Дніпропетровської місцевої прокуратури номер 2. Ну, зібрали всіх свідків, потерпілих, тобто справа вже готова до направлення до суду. Ну, вона, звісно ж, була обурена такою ситуацією, що біля прокуратури таке сталося. Ось, і ну, одразу ж почала дякувати, Ну, я не знаю, знає вона, хто затримував, ніхто не затримував. Тому, ну, сказала дякую, все.